Вони рятують нові життя. Ініціативна група молодих людей «Save New Life» поставила собі за мету до квітня придбати дороговартісне обладнання в обласну клінічну лікарню, аби найменших буковинців із різними хворобами поменшало. Як допомогти молоді у благочинстві? Вже за мить. Коли я собі закриваю очі і уявляю, якась маленька дитинка біжить до мене і впирається мені в коліно, і так сильно-сильно мене обнімає. І, ну, взагалі, людське життя – це найвища цінність, яка в нас є. Та? І рятувати 40 життів в рік, да, це дуже круто. Оце мене і надихає. Богдан – один із ініціативних молодих людей групи «Save New Life». Вони вже реалізували проект «Кухня». Молодь відремонтувала харчоблок Чернівецького обласного будинку дитини. А хто як не молодь? Завжди у всі часи молодь – це був рушій прогресу. Та? Бо молодих людей завжди дуже легко підірвати, завжди легко їм дати якусь емоцію і повести за собою. Тепер активісти вирішили допомогти буковинській медицині. До квітня придбати обладнання для відділення патології новонароджених обласної дитячої клінічної лікарні. Багато діточок, які народжуються в нашій області, це приблизно кожна дев'ята дитина від того, яка народжується, попадає саме в це відділення. Щороку в Чернівецькій області помирає близько 40 новонароджених дітей. Аби покращити таку ситуацію, активісти планують придбати неонатальний бокс, пульсоксиметр та інфозомат із загальною вартістю 270 тисяч гривень. У нас просто є от ініціативна група чернівчан, які щиро вірять в те, що можна змінити щось на краще і подарувати іншим людям можливість на краще майбутнє, на краще місто і на краще життя. Наразі зібрано 125 тисяч гривень, тому активістам необхідна допомога. Кажуть, якщо кожен віддасть хоча б гривню, то життя новонароджених врятувати буде набагато легше. Деталі та реквізити для допомоги небайдужі можуть знайти на сайті благодійників. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.